девушка, она должна была быть незамужней, да, которая вот шла? Чехловец у вас кто ушел? Ну, тоді йшли і пожилеє, і молодеє, тоді така я була мода. А то ж ніколи, то ж давні, як я ще була от такесенька. Тоді молодь собі, а пожилеє люди собі. Ну, куста йдуть, співають до кожної хати, підходять, а люди йдуть. І тоді ж народу ж було много, а то ж не сьогодні, а що нема. Тоді вся деревня, ще наша вьоска просто ой-ой. Трещала за тим людей, нікуди ж не їхали, нікуди нічого. Так красиво ж було. Пройшли молодиє до кожної хати і поздоровляють, співають. Потім вже таке пожилеє, йдуть вже пожилеє з такою, вже та нація така говорка, як по-старинному, вже ж так красиво. Поздоровляють, співають. От, а все тоді ж про пана все співали, про пана. О, і кожна, а людей буде повне село, коло кожної хати вже все, а тоді ж ніколи такі його, і ще таких не було, не просто просте є полотна, не десь так було, вінєлі полотно. Ну, так... О, таке ага. Колісні ручники, о, то колісні є ще, і настольники отакі його колісні є. Да вже вивішують полотна, становлять полотна на кожне на свої лавки, а вже такі є ручники, і є даже навіть і, як ми кажемо, постилки, у гато теж колісна, як ткали отаке я коліс, і теж так вивішували. Кожна хата. А чого не вішали? Ну така мода, така, ну, у нас таке є було такое. Это ж то ж далі куста, так вішали? Да, на труцю вже так зустрічають труцю так. І співають Тройця Пресвятая Богородиця, пісні, і вже хто чим, хто колбасою, хто, а тоді які гроші були, хто кусок сала, а тим бабами, ну, хто беруть, да вже, ой, вже хватить, ми будемо. А да, той, тоді ж водку теж гнали, і по бутилці водки дають, давали, а гроші тоді ніколи ж не було, які ж тоді гроші, тоді то і все таке, своє, все своє. Ну, проходили, доходили до такі, а потім вже стали, вже ж прийшлося вже колхоз, однолічники, було то однолічне, то вже колхоз. При колхозу теж ще ходили, ще свою така, ще люди всі на місці були. А потім вже все, год за год, от наше село пустеє. Так, а пожилі і молоді кожен свого куста вели? Да, молодь теж, да, красиво, молоденькі є, теж такої ткани є, поодівають, сорочки таке отут, когти з тими переборами, фартухи теж, спідниці теж. От мене і є дуже така я спідниця з такими червоними все перебори. А вже гети пожили є, теж вишивані кофточки, але ж свої роботи ляничні є були. О. І вишиваний фартушок, і кофта вишивана, і навіть ляничненькі хусточки, і вив'язували кутасики, кутасики, і теж тут вишивані були лянична хусточка з кутасиками і вишивані. І красиво було, хвайненько, ой-ой, як файно було. А у вас говорили куст чи куста? Куста. Ну вот идет кто, куст или идет куста? Эти ведуть? Куст. Куст. Ну, кто куст, так, як, ну, як уже же, як люди старые говорили. Так, а вот куст это что такое, эти кто такие, кто там ішов, девка, эти хлопец? Як вже ті пожилі такі є баби, то брали, да, вже кожної внучка, внучок, то брали вже таке баби. І молодиці, які вийшли замуж, то вже чи теж часами такі маленькі дитки, теж беру за куста і та є дитятко теж. Іде годов 4-5 ведуть. Не було його як інтересно. Так а от носили от такі от деревці чи що? Так, да, а от чого ж готові? Ми ж нам від готово йде. Так це от деревце і його куст, чи хто? Це саме той куст кльон. А хто його ніс? Вже такий хлопець, вже бранний хлопець, але молодий мужчина. А з женати чи ні? Да, вже якщо пожилеє, вже пожилеє йшли люди, то женати. А якщо молоді? То молодеє саме, хлопець несуть, хлопці, дівчата йдуть, теж за те. О, тоді ж то маленьке, я то велику таку голину, таку кочеравлю, да много дівчат. Та кожному тоді ж косники звали, та всякі косники, да вже йдуть ті дівчата вже за тими косниками.
пам'ятаю. А вже гати пожилиє, то вже не таке, вже не так, але все одно вже мужчина і своєю жінкою. Вже держить гату клонину, а вона за косника йде. І так вже попарам. Мужчина і його жінка, мужчина і його жінка. Вже так чородувалися. То вже село ж велике. І тут гати куста, і тут все, цілий день же ж. Одні пройшли, другі йдуть. Одні пройшли, другі йдуть. Село ж велике. І скільки у вас таких от кустов ходило по Сташанах? Ну, мо костів, мо п'ять. Такої по очереді. Те перше пускали молодих, молодіж. Перших молодіж. То я не зімі з тими молодими, ні, я з пожилими. Я ті пісні хватала. Їхні, а ті молодий, вони ж не так ще би співали, а вже гети пожилиє, такі вже замужні молодиці. Вже не пожилиє, то ні, але от котрим вже по 35, вже по 40, таких по 30 вже гети собиралися. А вже от такі пожилиє, то вже вони вивісювали ж все на те, як ми кажемо, на плоти. На плотах все вже своє, і полотна. Постановлять полотна. Ну так було, така була колись мода. А от молодий, от хлопець несе те древ, ця одівка зими де? А одівка за стима, за гетими косниками. А кому вінок от надівали з кльону? Молодим, дівчатка, і вже й наша, як візьмете, вже яка внучка, великовата внука, то теж вже тую віночка сплетуть, теж з косниками, і теж її. І вже куди, а вже ми, хто за гети брали за гети жінки, а хто вже за тиї коснички, то тої дівчинки. А треба було недавно там так само косники нав'язати? Ні, нав'язали? Де? Ні, нав'язали, треба туди. Нав'язали. А то вже ми то, вже не робимо. Вже ми то не робимо. А це ніхто один ішов от у вянку кляновим? Чи ще надівали, хто йшов? Є тільки один. Один. Угу. А як цього от один, це от йон може, його звали куст? Чи куст це от деревце? А то деревце куст називається, клюнина. А от цього, хто у вянку йде, як звати? От як же. Ну як не звали? Не казали у вас, що це молода йде у вянку? Ну, вони говорили, що то молода. Ні, вже то не казали, тому ні. Що вже на труцю, на труцю весілля були колись, а вже ж пост. Здравствуйте! Вас со святом. Я вже готова, вже хто є, забулася. Вже я виходила замуж у 60-му году. И на пол, а то уже у Польши у Дорофея уже ложать эту плашник той аир. Mm-hmm. А у нас аир не ложать, нас только клён цепляют. Mm-hmm. Вот и всё. Так а вот у вас говорили куст чи куста? Ну, вождение куста. Куста. Да. Угу. Так а вот куст это что такое? Это вот это деревце? Это куст называется, да. А кто его носит? Носят у нас... Як людей багато було, є ця дівчина і хлопець. Хлопець носить цю голинку, а дівчина ця віночка наложує, плаття, то, і ми йдемо. А ці люди, ну, посторонні ці дівчата, ми прив'язуємо ленти до кожного, і кожну ленточку так у руках держимо. Угу. Може, гету легше буде носити. Ну, звісно, немного. Тому що Віталь буде носити, а гармошка де. Може, хіба кому подати, да нехай за плечами носить. Жанна! Я думаю, гету, молоденьку, маленьку, подивися, Жанна. Ліпш. Не понимаю. Скажіть, до кого та дівчині, що накладали ту сукенку, вона біла була? Да. Ну, любий таке голубеньке. Голубеньке платічко. А не говорили на її молодая? Ні. Ні. А вінка є з кльона чи з цвіто? Ні, кльон же він його. Я теж її сплели, підготовили, да? Да. Угу. Ми будемо. Здравствуйте, Ява! Здравствуйте!
праздничком вас поздравляю. Спасибо вас тоже. И вас поздравляем. Счастья, здоровья вам желаем. Дай Боже, давно ждали. Какие праздники встречали. Дай Боже, всего доброго вам. Ваши дети росли, внуки, правнуки. Всего доброго вам. И вам того желаем. Добрий день вас у хату. Що ми будемо вас, хазяїва, питати? Чи можна коло вашого двора куста водити? Можна. Розрішаєте? Да. Ми в полі, ми в ліс ходили, цвіточки збирали, виночка звивали, нашу кусту наражали. Прийшли до вас з праздником поздравляти, троїцькою піснею вашу хату і двор благословляти. Троїця же, Троїця, Пресвятая Богородице, посію я жито, дай нехай зародись. Посію жито, дай посію пшени. Дай на всякую пашни. Троїця і Троїця, земля нарожає яйцо, а мамочка мамиці до ножок клоняє. А дочка мамиці до ножок клоняє. Дай у куста ходить, звели же куста, дай зеленого кльону, привели куста, дай до панського двору. А ти, пан, виходь з покою, да прикажи кусту під вишенькою стати. Узяли ми куста з високого кльону, треба ж дати кусту по золотому. І ще звели ми куста з високого безу, треба ж кусту ще й на одежу. А ще в нас така панінка, така маленького роста. Треба дати їй на червички, коб ліп скакала по помосту. А якщо ж дасте і на панчошки шовкові, буде в вашій сім'ї всі здорові. Сьодемо. Ще вашу ми подвір'я поздравляємо і ще веселу пісню вам проспіваємо. Хоть один стовп, давайте. Мясочку, мясочку. Моя дорогица, ты моя любовь, моя полонница.
панчошці. На панчошці, так. Знаєте, ходіте, Коля, перевіримо. Виночка звивали, куста наражали. Чи розрішаєте нам вас на подвірку куста водити? Розрішаємо! Виходь, виходь, хозяйка, з покою, та прикажи кусту стоять під вишенькою. А ми куста наражали і прийшли до вас на подвірок куста водити. Вас троїцькою піснею благословити. Як же ж то знав? Очко, троїця, не троїця, пресвятає Богородиця, посіяє жито, дай неба їй зародить, посію жито, дай посію пшеницю. Вилежи куста, дай зеленого кльону, привели куста, дай до пасного году. Привели куста, дай до Я не бави, ще співайте вже. Нашому кусту вечерати дати пирожки в маслі, а коло нашого вокруг куста всі дівочки красні. А вхватили ми этого куста з високого кльону. Треба дати этому кусту та по золотому. Да. І ще зливали куста з високого безу. Ще ж треба этому кусту і на одежу. А ще ж в нас є така панянка.
жінка. Треба їй дати на черевички, щоб скакала добре по помосту. А ще ж їй треба дати. І на панчошки шовкові буде ваша сімейка вся здорова. Всіх ми вас поздравляємо від душі з праздником. І ще вам веселу пісню подаримо. Под окном широким, под окном високим, вишня білосніжна цвіт. Мимо этой вишні, мимо этой кати, парень правий первый раз идет. Мимо этой вишні, мимо этой кати, парень правий первый раз идет. Подойдет он снова, ничего за вишней не видать. Отойдет сторонку и вздохнет тихонько, и вишня возвращается опять. Отойдет сторонку и вздохнет тихонько, и вишня возвращается опять. Открой, дорогая, открой, дорогая, или ты не видишь, ты не замечаешь, что тебя я жду на дорогу. Давай, Калину, Калину. Ну, ще спевайте, ще. Ну, а я тебе. Давайте вёсочку ещё раз. Вёсочка. В армію йдеш, то не кохай дівчину. Ой, помню, як той час ти плакала за мною і на прощання раз до раз махала хустинкою. Ой, помню, як той час ти плакала за мною і на прощання раз до раз махала хустиною. Тихо, хлопець, до війська дівчина присягала, казала, буде вірно ждать, хустину дарувала. Ой, помню, я той час ти плакала за мною і на прощання раз до раз махала хустиною. Прощання раз до раз махала хустиною. Пройшов годок, пройшов другий, но так хтось замеркає. Під цвітуть душа тремтить, а серце замирає. Щоби за зелений жаль калина коло хати, дівчата дата моя та де ми Кустя водили, щоб у вас пшениця вродила? Де ми Кустя вродили? Хай у вас зародить ячмінь колосиця. Ячмінь, жито густеє, ячмінь колосисти, на овес росисти. Лади, хазяйка, сир на білу тарілку. Аленку, давай на горілку. Я вам говорю, на, ой, беда, беда.
Спасибо вам!
гуляєм з гонок'ю, а у гостях гуляєм. Барка на пасашок, на мороні кажуть, що Скажіть, а чого це ви так от виносили? Чого? Ну. А вона нам заказала. Так а раніше так виносили? Ой, да що було до Ой, на праздники, да. Сам конець. Да лошаді їздять, да вкрашені, да. Ой, красиво. Вся деревня. Там попадає на кухридах. Они ой, было раньше очень красиво. И всегда вот так вот выносили кусты, да, встречали. Да, да, у кого есть что, выносили, открывали. Это мы теперь уже скажем. Да, председатель не повыходит. Да никому было бы людей. А чому ви тепер до кінця не йшли? Але тепер... А чого ж там не було? А що там нікого нема? Нікого нету, от як Люда була. Там, там уже всі як Люда була, мало що вона нас попросила. Так это, вот это ви говорите везли, это на Троицу чи на веселье? Ні, на Троицу. На Троицу. А що это возили? На Троицу. Весілля, свадьба. Свадьба була б, от ми робимо би свадьбу, от на Трицю свадьба. І вже пішло. Або там цигани ходять, от, з того краю цигани. А гетики свадьба, да. Зустрікаються. Це такий в нас обрад був. Такий обрад аби був. А тепер нема. А так це на Троїці та много так от женілися, чи це спеціально робили? Ну, спеціально ми самі собі. Я молода, я, наприклад, гетто молодий, де вбираємося по своєму до цього. А так гуляли так на Троїці? По старі вбиралися, як по старі. У гетика би гетти. По столи, деньги, деньги. Так это получается, что не женились, а просто убирались, как погулять, да, на, да, Троицу. Да, погулять, это ага. Наша стуны, что-то. Есть такие кони, чак-чак-чак, день деревни. О, хорошая. Вот и мы ей повелся, это хорошая. Так это переодевались, вот женщина молодого. Еще молодая. Молодую, а мужик не как старого возьмут. У молодой. И вот они едят, едут. Это как день деревни было. Деревня. Ну от как би свадьба понятно. На Троицю, от вони переодіваються і їдуть по деревні. А хто вже хоче показати своє? Та пироги печем, та зустрікають, там м'язва їм. А тут таки зробили ми кай тебе. Ну. А мене зробили молодою, а Карачанка молодий перебрався. Та наложили мені ту ночнушку таку красивою, а мене коса велика. Ой, мати, мати, годити мені до кора, ти полюбив твоє син, но не дала ти мені його взяти. О. Это Троєцька? Що? Троєцька це пісня? Ні, ні. Гету геми, як робили обрати. Як обрати діяли, свадьба. Та й було тут, спатало всього. Та пісні такі. Забули вже в наші голови такі є.